Сьогодні ми спробуємо поговорити про мапи у 3D Max. Вже ж вони залежні від системи візуалізації. Ми будемо поки що розглядати ArtRender та мапи, які мають змогу працювати на цій системі. Отже, по-перше, ми зробимо класифікацію цих мап, тобто у нас є мапи текстурні та усі інші – це процедурні мапи. В чому є різниця між текстурними та процедурними мапами? Якщо ми відкриємо саме редактор матеріалів, ви побачите деякі вкладинки ліворуч у панелі бібліотеки матеріалів. Тут у нас є матеріали, ми їх поки не будемо ніяк турбувати. А тут перелік мап. Ось ви бачите, єдина мапа, так звана текстурна. А в якості текстурних мап ми вже знаємо, що ми маємо змогу використовувати наші текстури, тобто це фотографії. Ось таким чином виглядає властивості текстурних карт. Ми їх вже трохи передивлялися. Тобто в якості текстурної мапи ви маєте змогу використовувати любе зображення. Ну, зазвичай ми з вами вже дивилися на якість зображення, на більш-менш стандартні варіації і розмірів текстур, які ми будемо використовувати. Чим більше якість, тим більша кількість точок, тим текстура буде краще виглядати на фінальній візуалізації. Ну і навпаки. Ну, а вже ж, чим більше текстури, чим більше файл, тим довше буде вестись перерахунки фінальні. Налаштування текстурних мап. Значить, по-перше, ви бачите, ми трохи ось цю панель будемо розглядати. Текстурна мапа та любі взагалі мапи можливо перемикати до двох режимів. Пласка текстура, яка у нас буде розташовуватися або по об'єкту, або іншим чином. Та текстура оточення, Environment Map. Під час використання текстури оточення ви маєте змогу обирати декілька варіантів. Скрін – це пласке розповсюдження. А далі є тривимірне розповсюдження. Тобто цю мапу можливо використовувати в якості тривимірної карти, щоб її натягувати на тривимірну поверхню. Це поверхня сферична – spherical environment. Це поверхня циліндрична – cylindrical environment. Це Shrink Wrap Environment, тобто за спиралью загартована або викривлена карта. Ми будемо користуватись стандартом у режимі Screen або у режимі стандартної текстури накладення. Отже, що ми маємо змогу далі виробляти. У нас є два поля, які мають змогу змінювати позицію нашої карти за X та за Y. Я вам нагадую, що координати текстур, вони замість X, Y використовують букви U, V та W. Тобто це ті ж самі координати світові X, Y, Z. Отже, якщо вам потрібно зробити сміщення ліворуч або праворуч для того, щоб цю текстуру по об'єкту або іншим чином змінити, ви маєте змогу використовувати офсет.
Далі у нас є параметри тайлінг, повторювальність теж по X, по Y. Наприклад, я можу вдвічі відмасштабувати за X, а також, наприклад, за Y. І бачите, якщо це текстура не безшовна, ми побачимо ось такі квадратики, з котрих буде складатись наша текстура на нашому об'єкті. Ну, повторюваність об'єктів або масштаб, інакше кажучи, я думаю, що це поняття вам теж буде відомим та зрозумілим. Отже, під час текстурування ви маєте змогу керувати масштабом текстури саме у карті, налаштовуючи цей параметр тайлінга, або ви маєте змогу використовувати відомий вам модифікатор праці з текстурною розгорткою на об'єкті, це модифікатор UVWMAP або UNWRAP, UVW, якщо ви вивчали ці два модифікатори. А чому нам дана така можливість використовувати, наприклад, масштабування самої текстури, а не текстурної розгортки на об'єкті? А, наприклад, у вас однаковий масштаб цієї текстури, однакове налаштування карт розгортки на об'єкті. Отже, якщо вам потрібно буде змінити масштаб цієї текстури, вам потрібно, наприклад, буде звертатись до кожного об'єкта окремо і налаштовувати масштаб окремо для кожного об'єкта, до якої текстура була застосована. Але це можливо буде зробити однією операцією, налаштуванням тайлінгу у карті текстурної і на всіх об'єктах, до яких застосований буде цей матеріал з цієї текстури, у вас автоматично зміниться масштаб вашої текстури. А отже, я вам навів приклади, навіщо можливо це використовувати. Трохи праворуч є два перемикачі. Це дзеркальне віддзеркалення, тобто за вісю X та за вісю Y вашого зображення. А вже ж, якщо би це зображення у нас взагалі-то було... пробачте, я тайл вимикнув. Якщо б це зображення було непропорційне, ну спробуємо подивитись, можливо, там є щось на кшталт ось басейну, ми скористаємось їм, щоб це було більш відомо. За X дзеркалимо. Отримуємо віддзеркалення, наприклад, ось таке. За Y згори донизу отримуємо дзеркалення текстур. Ось ви бачите варіанти, які можливі для використовування. Ну, ми тайлінг встановимо теж, щоб ви побачили, як віддзеркалені текстури мають змогу працювати. Отже, побачила. Далі, на прикладі цих текстур, подивимось на наступний елемент. До неї додана кнопка Rotate, згори Angle, кут оберту X, Y, Z, тобто ви маєте змогу проворачувати ваші текстури за тривимірними вісями, але текстура у нас пласка. Для нас зрозуміло, що буде, якщо ми будемо обертати виключно за вісю Z або W, вона має назву. Ось, а таким чином буде зрозуміліше. 180 догори ногами, або на інший кут, який ви маєте змогу тут обрати. А якщо ви натиснете на кнопку Rotate, у вас відкриється
регулятор на кшталт такого бачили орбіти. Це орбіта тривимірна, отже, за трьома вісями можливо обирати кути за допомогою цього перемикача. Я поверну в сходний стан усі ці позиції. А що буде являти собою сходний стан, тобто площина UV, площина VV, площина VU. А ви бачите, що якщо у нас текстура не тривимірна, а текстури можуть бути як плоскими, так і тривимірними, то краще використовувати площину XY або UV за умовченням для того, щоб ви регулювали саме це зображення. А далі у нас є деякі параметри, що ви маєте змогу налаштовувати. Це стандартний фільтр, як у фотошопі, що керує ступенем розмиття вашого об'єкта та його додатковий поле праці з інтенсивністю цього Blur Offset, так званий. І ви бачите у реальному часі, як він працює, як працює це розмиття. Це може бути потрібно при створенні якихось фонових елементів або елементів, які встановлені на дуже великому, на великій відстані. Так, за умовченням там вже ж було, був параметр одиниця. І ми вкладинцю координати розглянули. Тобто ця вкладинка, яка керує містоположенням цієї текстури, кутами нахилу, масштабами та таким іншим. А у нас є наступна вкладинка. Вона є обернена до ефекту Blur. Це вкладинка Noise, тобто пікселізація. Якщо її вмикнете, можливо, буде створювати ось такі викривлення. Ну, в даному випадку, оскільки noise до текстури, це у нас буде створення викривлень. І речаги керування інтенсивністю, рівень інтенсивності та зона дії. Чим більша зона, тим менше об'єктів буде підпадати. Ну, невидимий пензель, форма пензелю округла, тобто це радіус, до якого застосовується. Чим менше радіус, тим дрібніші елементи будуть задіяні у цьому. Елемент Animate, можливо, буде створювати цей ефект, проанімувати, якщо ви розробляєте відеоролик. І нижча вкладинка, що містить параметри нашої растрової карти. По-перше, це місце розповсюдження цієї карти, відкуди ми її підгрузили. Назва цієї карти, можливо, замінити цю карту на іншу, наприклад, інший басейн встановити, і ви побачите, що там буде друге зображення, і любе зображення у карті можливо буде замінити. Натиснути кнопку Relate, заново підгрузити. Навіщо ця кнопка? Наприклад, ви відкриваєте в фотошопі це зображення, редагуєте, натискаєте на цю кнопку, і у нас оновлюється карта, оновлюється матеріал на рендері та таке інше. Також можливо задати за допомогою Cropping Placement, задати, яка зона буде використовуватись. Можливо використовувати не усе зображення, а частку вашого зображення, наприклад, тільки ось ці сходинки. Для того, щоб лише вони у нас з вами працювали. А вже ж я не натиснув кнопку «Примінити», тому ми не бачимо ось цих змін.
А отже, якщо ми цей ефект додали, ви бачите, що виводитись будуть тільки ті елементи до карти, які ми ось тут оберемо у вікні крупу. Тобто це такий же самий інструмент, який ви вивчали в Photoshop, яких мав назву кадрування, або круп, або рамка, яка обмежувала зону нашої дії холста тільки ось цим обраним елементом. Нам є можливість використовувати декілька режимів при праці, тобто можливо відсекти все інше, а можливо зображення буде зафарблено чорним кольором і тільки ті об'єкти, який до цієї рамки буде попадати, буде тим розміром виводитись. Place і Crop. Далі у нас є можливість використовувати UV. І тут можливість зміщувати за вісю XY. Або масштабувати. Так. Повертаючись до інших налаштувань, фільтр. Ну, взагалі, це не дуже бачно, як працює система фільтрації. Чи взагалі вона працює, пірамідальний, так званий, режим, саметарія та виключка. І трохи далі можливо обрати вкладинки керування анімацій, початок, фрейм початку, фрейм кінцовки, end condition, тобто яким чином після завершення буде вести себе ця анімація, loop це зациклена, пінг-понг назад-уперед, і hold анімація замре взагалі. І output, завдяки котрому можливо налаштувати безліч параметрів досить складних, інвертувати зображення, це теж обрано з фотошопу, та сама кнопка інвертації зображення, яку ви бачили в налаштуваннях. Можливо використовувати налаштування кривої, якщо ви встановите прапорець Enable Color Map, та регулювати, наприклад, яскравість вашого зображення. Якщо ви спробуєте змінити форму кривої, ви побачите, що, наприклад, цей інструмент працює приблизно так само, як працює команда кривих в Photoshop під час праці з яскравістю зображення. Тобто, якщо ви бажаєте зробити зображення більш висвітлене, ви маєте змогу десь за середину потягнути цей інструмент до гори. Якщо ви навпаки маєте бажання змінити на більш затемнене зображення, ви цей елемент тягнете донизу, десь приблизно посередині. Якщо ви плануєте зробити, наприклад, більш контрастне зображення, ви маєте змогу трохи ось таким чином налаштувати. Ну, тим самим варіантом, який ми з вами налаштовували криви під час коригування у фотошопі. Отже, ви бачите інструментарій знизу
масштабування та інструментарій пересування по плоскості, з якою ви працюєте. Я вам нагадаю, що як і в Фотошопі, під час використання цих команд ви мали змогу працювати у двох режимах. У режимах сіреньких або загальних кольорових. Тут це загальне кольорове моно встановлено, тобто праця з яскравістю. Якщо ви перемикнетесь до режиму кольорового, ви маєте змогу, наприклад, обирати, які кольорові канали будуть у нас з вами працювати під час редагування. Тобто таким чином ви маєте змогу виконувати кольорову корекцію, як і в Фотошопі. Якщо це потрібно, бачите, тут з'являється додаткова можливість керування іншими кольорами, більш яскравих, менш яскравих кольорів додавати, завдяки чому ми маємо змогу змінювати колір. Ну, ви вже побачили, як користуватись перемикачами. Red, Green, Blue – це наше випромінення кольорові. Ви бачите згори, якщо потрібно видаляти керуючі точки, використовуємо інструмент видалення. Якщо потрібно додавати, інструмент додавання. Якщо потрібно масштабувати ось цей елемент, якщо потрібно рухати, цей інструмент вам теж вже знайомий, відомий, і кнопка встановити у початкове значення форму кривої. Отже, ми трохи розглянули, як це працює згори, тобто знизу вже ж ви бачите градації від темних кольорових відтінків до світлих, тонке налаштування цього ефекту та можливість копіювати точки з однієї кривої до іншої кривої, якщо ми з вами це налаштування зробили. Я вимикаю цю кнопку. У нас є декілька режимів, які можливо вмикнути, та режим, який працює з яскравістю, output unmount. Кольоровий відступ дає змогу утворювати різноманітне, дуже посилене, як ви бачите, значення затемнення та засвітлення. RGB level та налаштування шорхості поверхні, ну, в даному випадку, так, ми встановимо одиницю за умовченням, щоб у нас зображення взагалі-то зберігалось. Отже, таким чином ми розглянули більшість із налаштувань стандартної текстурної мапи. Для того, щоб стандартна текстурна мапа була додана до об'єктів, взагалі ми не маємо змогу додати до об'єкту текстурні мапи, ми маємо змогу додати до об'єкту суто матеріали. Тобто ось нам потрібно буде обрати якийсь матеріал та встановити до базового кольору цього матеріалу. Ось матеріали, вони взагалі тривимірні за умовченням, отже ви бачите ось тут змогу побачити, як на тривимірному об'єкті у формі сфери з умовченням буде виглядати наша текстурка. Ну, нехай ми її на підлогу застосуємо. От, додати матеріали до підлоги. Ось таким чином. Ви бачите, матеріал було додано до цієї підлоги. Якось він там буде працювати. Ну, оскільки усі інші
текстурні мапи будуть відрізнятись тільки зображенням, яке ви до цього контейнеру будете додавати. Далі ми поговоримо про вже процедурне. Процедурні мапи, вони генеруються самим додатком, тобто нам немає необхідності зберігати окремо якесь зображення. Про текстурні мапи бажано, щоб ви їх зберігали у директорії, де буде знаходитись ваш документ тривимірний у форматі MAX, FBX або те, що інше. А вже ж під час праці нам необхідно створити директорію для зберігання як і тривимірних документів, так і зображень, які ви використовуєте в якості текстурних карт або чого іншого. А чому? Тому що при перенесенні вашого тривимірного документа з одного комп'ютера до іншого, якщо ви будете пересилати, якщо ви будете пересилати тільки документ, а користувачі, які будуть відкривати цей документ на інших комп'ютерах, вони не побачать текстурних карт взагалі. Тому що вам потрібно передавати не тільки документ тривимірний, але і бібліотеку зображень, яку ви використовуєте під час процесу візуалізації. Якщо ви не робили окремі каталоги під зображення, і ви не пам'ятаєте, де саме ви зберігаєте ці текстурні карти, можливо вийти із ситуації наступним чином. Під час збереження у пункті меню «Файл» є команда, яка має назву «Архів». Тобто. Ця команда автоматично робить архів, що будуть містити у собі і ваш тривимірний документ, а також ця команда у цей архів додасть усі зображення, які ви використовували під час процесу візуалізації. Вона збере їх з різних дисків, з різних директорій та додасть у цей архів. А таким чином можливо вийти із ситуації, коли ви не пам'ятаєте саме де ви зберігаєте ваші документи. Ну, давайте продемонструємо, як ця команда буде працювати. На робочий стол ми збережемо локацію полігональну нашу. Було утворено архів. Я зараз відкрию вам, щоб ви побачили цей архів. Ось полігональна локація. Тобто, якщо ми її розархівуємо в відповідну директорію, де вона у нас, ви побачите, що є документ 3D Max та є автоматично створена директорія зображення, що буде містити у собі усі зображення, які я використовував під час текстурування. Ну, взагалі, ви бачите тільки одне зображення, тому що ми нашу підлогу затекстурували з допомогою цієї текстури, до цього матеріалу додали. Якщо у вас буде безліч, тобто там цегла, деревина та інші елементи, які, наприклад, ви будете використовувати за допомогою текстурних мап, ви отримаєте автоматично цю директорію, що буде містити у собі ось ці наші карти. Пробачте, зображення вже ж. Отже, це принципи праці з текстурними картами. Далі ми з вами поговоримо трохи з процедурними картами. Процедурні карти, взагалі, у них існує класифікація. Я чомусь її не навів.
Класифікація процедурних мап. У нас буде... так, зараз я одну хвилинку. Ну, а взагалі мапи можливо класифікувати за типами. Є мапи, які використовуються під час візуалізації для текстурних розгорток. І ці мапи так і мають назву Coordinates map, під час Mapping Coordinates Channels або інші мапи. Є класифікація по координатам виміру, тобто плоскі та тривимірні карти. Є карти, які утворюють шуми. Є ambient color map, тобто окремий тип мап, які використовуються для створення оточення. Карта навколишнього кольору навколишнього оточення, наприклад. Є diffuse color map. Тобто це карта або diffuse-них кольорів. Або, якщо простіше, це саме пряма карта кольору. Є карта, карти, пробачте, дифузії, які дозволяють додати другі текстури, деформуючи вже існуючі. Є карти шорхості поверхні. Є карти бликів, так звані. Specular Color Map. Є карти глянцевості, глосінес, ну, або карта глянцу. Завдяки цим картам ми маємо змогу регулювати, чи будуть взагалі вони відражати промені світла, чи не будуть відражати промені світла. Є Self-Illumination – карти самосвітлення. Якщо ми будемо утворювати якісь матеріали, які підлягають, які випромінюють світло, можливо використовувати саме ці карти. Є карти прозорості, або вони мають назву Opacity Map, так взагалі, як і в Photoshop, це елемент, який регулюю непрозорість, якщо перекладати дослівно. А є карти огорнення або вирізу, cutout map, так звані процедурні карти, які дозволяють деякі окремі елементи зробити прозорими, а деякі навпаки непрозорими. Є карти фільтрації кольору або кольорових фільтрів, що дозволяють працювати з налаштуваннями кольорів. Є карти праці з анізотропією. Анізотропічні у нас є висвітлення. Там також налаштовуються
відбитки, глянцевість або матовість та таке інше. Є карти налаштування орієнтації у просторі вашого зображення. Є карти металевості, які потрібні для створення металевих поверхень окремих. І були розроблені методи, за якими можливо надавати нашим матеріалам металевості. Є карти бампу. Це карти теж поверхні. Ми вже бачили, що шорхкість поверхні, вона може бути створена декількома методами. Шорхкість поверхні може бути displacement карта зміщення. Це теж фізичне викривлення. Карта шорхкості поверхні ці подряпини утворює виключно текстурою, а карти зміщення можуть деформувати саму поверхню об'єкта. Ось різниця. Є карти відбиття променів, так звані карти рефлекшена, і є рефракшена, тобто карта рефракції, тобто можливість створювати прозорі матеріали та відбиття від викривлення у внутрішньої частини промінів вашого матеріалу. І карти оточення, Environment Map, де ж ми бачили карту навколишнього середовища. Ми почали з карти навколишнього середовища, але ця карта має назву Ambient, а ця карта має назву Environment. Ну, є така різниця між цими двома картами. Ми далі подивимось на українську мову. Можливо, я не досить вдало це перевів, тому що у нас, ну, я не знайшов іншого перекладу. Карта довкілля, наприклад, можливо використовувати, а та карта оточення, можливо, так або інакше це розробляти. А отже, я тут навів декілька процедурних карт, найбільш використовуваних, і ми трохи будемо розглядати, як ці карти використовувати. По-перше, існує карти, котрі генерують форму, генерують зображення. І перша карта, з якою ми познайомимось, це карта має назву Checker. Ви вже з нею взагалі були знайомі. Ця карта дозволяє нам додати ось наступна. Дозволяє нам утворювати ось таке зображення. Налаштування. Ви бачите у координатах усі ці ж самі налаштування, які ми бачили, і у текстурних мап наших з вами. Різниці ніякої взагалі немає. Використання каналу. Єдине, що я забув вам ось тут вказати, це використання каналу. А вже ж ви маєте змогу матеріал розбивати на декілька каналів, і карта може бути застосована до відповідного каналу, якщо ви будете користуватися цими каналами. Ну, згода, коли ми під час розглядання складових матеріалів будемо дивитись, як з цим працювати. Отже, тут ми, наприклад, надвічі зменшимо розміри чекеру і зробимо трохи непропорційні наші паралелепіпеди ось таким чином.
Вкладинка Noise містить ті ж самі параметри, але є окрема індивідуальна палітра налаштувань. Для кожної карти вона буде містити свої властивості. Це палітра параметрів мапи, в даному випадку параметрів мапи Checker. А отже, у нас існує два слота або порта підключення. Взагалі, ці елементи можуть бути залиті або кольором. Кольор ви маєте змогу обрати у звичайний для вас метод, наприклад, із панелі обрання кольору, ось таким чином. Але ви бачите, що напроти цих елементів існує можливість підключати інші мапи, maps. Наприклад, ми оберемо ось це зображення, налаштоване таким чином, та додамо, наприклад, ще окреме зображення. Я скористаюсь, мабуть, таким загальною бібліотекою своїх текстур, щоб текстури, наприклад, текстури неба. Ось таким чином. Ось у нас є така бібліотека. Ви маєте змогу підключити до чекера замість заливки кольором текстурну заливку, наприклад, замість жовтого кольору, ви маєте змогу ось тут обрати текстурну карту або, можливо, підключити її напряму. Це кольор 2. І ви бачите, на задньому плані у нас буде використовуватись зображення. У однієї шахматки одне зображення, у другої шахматки інше зображення. Тобто, якщо ви підключите такий матеріал до нашої сцени, ви отримаєте ось таке зображення. Ну, подивимось нехай до сцени. Ось тут у реальному часі створюються якісь прорахунки нашої сцени взагалі. І ви бачите, ось якої форми набули наше зображення. Я саму карту чекера трошки я зменшу розміри, щоб ви бачили мої маніпуляції. Ми маємо змогу, наприклад, зменшити розмір 4 на 6 цієї текстури, щоб зменшити розмір цієї текстури на об'єкті. Ну, наприклад, таким чином. Тобто ми бачимо, що це працює. Тобто ми створили вже за допомогою складових мап зображення. Не зображення, а матеріал. Він взагалі-то дуже простий, тому що ці налаштування ми зробили саме за допомоги карти Checker. А вже ж можливо було використовувати саму карту. Я відмикну одну текстуру, вона повинна зникнути. Відмикну іншу текстуру, теж це зображення повинно змінитись. Чогось в мене прорахунок у реальному часі не відображає текстуру, підтормажує. Але там потрібно взагалі відображатись текстура, ось, оновлюється. Незважаючи на те, що вона повинна оновлюватись у реальному часі, мені прийшлось трохи попрацювати. Не дуже вдала ця система працює реального часу, але приблизно ось таким чином ми маємо змогу працювати
з чекером. А є ще додаткова кнопка Swap, яка трохи задає викривлень. Параметр м'якості текстури. Так, щось вона в мене теж не дуже відпрацьовує. Ви бачите, ця текстура трохи замилилася і в мене трохи все повилітало. Далі ми трохи поговоримо про карти, які мають змогу виконувати корекцію кольорову. Змінювати кольори та таке інше. Взагалі, ви бачите тут декілька карт праці з кольором. Одні мапи мають назву Color Correction або Color Map, а інші мають назву RGB Multiply, RGB Tint, наприклад. А усі ці карти, вони мають змогу працювати з кольором, змінювати колір. Тобто робити кольорову корекцію. Кольорову корекцію на постпродакшені взагалі-то можливо робити в тому ж фотошопі. Ви отримали рендер, додали зображення до фотошопу, і там вже відомими вашими вам методом можливо робити кольорову корекцію. А деякі системи візуалізації містять додаткову систему кольорової корекції. Наприклад, Corona Render, наприклад, V-Ray, можливо, після прорахунку змінювати кольори. Та також ми з вами маємо змогу налаштовувати, так, щоб щось у нас було, полігональна локація. Наша з вами полігональна локація чомусь, так, одиниці виміру сантиметри на сантиметри. У нас немає ніякого оточення. В якості оточення ми створимо систему денного. Так, не те. Санпозиціоння. Систему денного світла. Так, ось таким чином ми її кудись встановимо. Оберемо в якості візуалізатора Art Render, беремо Active Shade Mode, та, наприклад, одне з вікон плоских ми будемо використовувати для того, щоб бачити у реальному часі, як візуалізується наше зображення. Так, це нехай буде перспективно вікно перспективи. І ви бачите, що була використована карта оточення. Чому ви це бачите? Тому що ви бачите, що є якийсь небесний свод. Якщо ви відкриєте налаштування оточення, ось тут ви бачите, використовується карта оточення. Фізичне сонце та Sky Environment, небесний свод. Щоб побачити, що це із себе уявляє, ви маєте змогу відкрити редактор матеріалів та до редактору матеріалів, оскільки це карта оточення, цю карту ось перетащити, використовуючи метод інстансу. А ось як виглядає ця карта, фізична карта та її налаштування. Physical Sun and Sky Environment. Сонечко фізично та небесний свод. І тут, якщо ви будете регулювати інтенсивність, це звичайне налаштування. Бачите, є вкладка. Інтенсивність позиції, Global інтенсивність, глобальне освітлення. І можливо задавати це освітлення і у реальному часі. Ви бачите, наскільки небо у нас, ну не небо, а усе працює. Окремо можливо налаштовувати інтенсивність сонця, сан. Ось.
Ну, я встановлю одиницю. А розмір диску сонячного та glow, розсіяність світла. А завдяки цьому параметру ми маємо змогу регулювати форму промінів дещо, трохи. Ну, ви бачите, що щось змінюється після прорахунку. Освітлення за допомогою небесного своду, sky, можливо його прибрати, можливо додати більш інтенсивності та таке інше. Тобто у нас є можливість окремо регулювати завдяки цієї процедурної карти, яка генерує небесний свод, як буде світити саме воно. Далі у нас є моделі. Автоматична модель освітлення, фізична модель освітлення та вимірювальна модель освітлення, яка залежна від погоди, наприклад. І це можливо все налаштовувати. Лінія горизонту та її розмиття на задньому плані може бути чітка лінія горизонту або більш розмита лінія горизонту, колір цієї лінії та можливість трохи змінити налаштування цього самого горизонту. Ось він трохи викривляється та піднімається до гори або трохи нижче він спускається. Ну, це залежить від того, взагалі, що ви бажаєте бачити і саме де ця лінія горизонту буде проходити. Ground color – це колір емуляції нашої землі. Saturation – можливість використовувати дещо різні кольори. Так, пробачте, мабуть, ще ми зловимо. Що для небесного своду. Можливо, регулювати, висвітлювати його або трохи затімнювати. Отже, це такі тонкі налаштування, які ми маємо змогу тут обирати. А вже ж, окрім цієї карти, можливо налаштовувати саме джерело. Тобто час та таке інше, підмикати карту, підключати карту локації з Google Maps для того, щоб бачити, у який час, так, distance, щось воно, ага, трохи вище ми підіймемо сонечко для того, щоб змінити. В залежності від часу, чи 12 година, чи 9 година, у нас позиціонування сонце буде змінюватись, ну, взагалі-то воно повинно впливати на форму відбиття тінів, місто розповсюдження тінів. Локації обираються ось таким чином. Тут у нас є Європа, і я вважаю, що у нас десь є Київ, Україна. Ось ми обираємо цю локацію, натискаємо ОК. Тобто ось тут будуть використовуватись, от який день ви встановлюєте, якщо підключити карту з сервісу погоди, ви маєте змогу отримати точне позиціювання сонця та у цей день, якщо було пасмурно або навпаки сонячно, ви маєте змогу отримати приблизне значення того, як виглядає освітлення
на основі цих даних. Ну, це дуже цікаво. Я вважаю, що можливо інколи користуватись, якщо вам потрібно отримати швидкий рендер, наприклад. Отже, повертаючись до наших карт, у нас є матеріал. До матеріалу ми додамо якусь карту, що буде містити нехай наші ось ці кубики. І ось цю карту. Пробачте. Цей матеріал. Так, а щось не працює відображення. Ага. Тому що система візуалізації некоректно була обрана. Так, ми перемикнемося до стандартного відображення. Та ще раз спробуємо підключити візуалізацію в реальному часі. Так. Матеріал. Так, матеріал почав працювати. Ми цей матеріал додамо до підлоги. Так, додали до підлоги. Так, що я сонце метушу. Отже, подивимось далі, як можливо працювати. Наприклад, у нас є карта Color Correction, яка виглядає наступним чином. Вона взагалі, якщо ми подивимось, навіщо вона використовується, вона нам надає інструментів для зміни кольорів або вбудованої карти на або карти текстурної. Які інструменти там є? Ну, якщо ви побачите налаштування цієї карти, у нас є інструменти, які включають монохромність, інверсію кольорів, налаштування кольорів каналів, суф відтінку та налаштування насиченості та освітленості. Так, подивимось, як її використовувати. Ми підключаємо зображення до цієї карти. Ось таким чином. Тобто ця карта встановлюється між нашою першою картою та матеріалом, до якого ми налаштовуємо. А завдяки того, що ми, ну, щоб бачити ось оригінальне зображення, а ось зображення, яке ми будемо за допомогою Color Correction редагувати, наприклад. Ми маємо змогу використовувати кольорові канали, щось на кшталт міксера каналів, який ви бачили в Фотошопі. Тобто до красного каналу ви маєте змогу додати так, щось не гаразд. Спробуємо ще раз. У нас є текстурка. У нас є карта кольорової корекції. І ми спробуємо щось змінити. Так, альфа, знайшов. Знайшов, що змінити. Так, блю. Ось воно працює. Тобто ми додаємо до красного каналу, або зеленого, або регулятор самого красного, або інвертовані канали. Ну, це взагалі нам не дуже що дає. Так,
працюємо з нормальним режимом. Або з якимось іншим. Монохромний режим. Якщо нам потрібно прибрати кольори зображення, ми використовуємо монохромний режим. Якщо потрібно інвертувати зображення, ми використовуємо це. А якщо потрібно налаштовувати окремі канали, ось таким чином ми маємо змогу це використовувати. Далі, у нас є можливість використовувати зміщення. Це щось на кшталт нашої команди Hue Saturation. Ось бачите. Зображення потрібно, мабуть, більш кольорове обрати. Зараз ми подивимось, чи є можливість. Так, ми оберемо з бібліотеки текстур, мабуть, якусь текстуру більш-менш. Ну, нехай ось така текстура буде. Далі, скористаємось командою коригування кольору для того, щоб ось тут подивитись, як це працює. Тобто ви бачите, що можливо, це теж команда Hue Saturation, тобто кольоровий тон, насиченість кольорів, можливо, змінити насиченість кольорів, прибравши цю насиченість взагалі, або надати більш їдких кольорів. І ось тут brightness, контраст, яркість та контраст зображення. Тобто безліч налаштувань містить ця команда. В стандартному режимі налаштування освітлення, ви бачите, це прості перемикачі, але якщо ви перейдете до поширеного режиму, то ви побачите, що можливо гаму, контраст та таке інше використовувати не тільки за об'єднаним кольоровим каналом, а за окремими каналами, завдяки чому можливо працювати з кольоровою корекцією, бачите, змінювати кольор, інтенсивність освітлення одного з кольорових каналів, ви будете отримувати інші кольори взагалі. Це ми зелений кольоровий канал зараз редагуємо та регулюємо. Тобто, якщо ви знайомі з кольоровими корекціями, цвітоділенням та колористикою, цей інструментарій взагалі дає змогу нам повністю змінити колір оригінального зображення та вже виправлене за кольором зображення застосувати до матеріалу. Ну, а саме матеріал у нас буде додан до об'єкту, і колір його вже буде саме той, який ви тут налаштуєте. Тобто взагалі зображення було у зеленому кольорі, але після того, як ми попрацювали з кольоровою корекцією, воно набуло ось такого середнього відтінку. І цей відтінок буде вже візуалізуватись. І команд, пробачте, мап кольорової корекції у нас безліч. Що тут є ще? Є можливість працювати з альфа-каналом. Альфа-канал, я вам нагадую, це канал, що регулює прозорість. І можливо обирати, ну, мабуть, це можливо побачити тільки на рендеру, що матеріалом. А, у нас немає оточення, ну, трохи згодом ми побачимо. На редакторі матеріалів, ось тут,
Якщо ми будемо працювати з прозорістю, необхідно буде вмикати ось таку шахматку на задньому плані. А якщо ця прозорість буде наявною, ви побачите, яким чином вона в матеріалі буде відображатись. Я бачу, на жаль, що час наш на сьогодні сплив. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.